що ж, друзі, ми повертаємося до нашого ефіру прямого. У нас в гостях уже зараз є Андрій Черненко. Це авіамоделіст. Це людина, яка привезла до Чернігівської області перше місце з чемпіонату України з авіамоделювання. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Ви уважно нас слухали? Ви тепло вдяглись, коли їхали до нас? Ні, ну погода трошки вже, скажімо так, більш-менш. Саме головне, що нема дощу. Тому що ви знаєте всі, що в Чернігові такі були зливи, що наробили. Тільки на літачку і літати, в принципі. Якщо будемо говорити про літаки, то наша команда з Прилук. Очолює її Мальцев Володимир Іванович. Ну, я безпосередньо приймаю участь, коли від роботи є вільний час, приїжджаю в Прилуки, це субота, неділя, ми там зранку десь до 12-ї години працюємо. Ну, а результат ось ви бачили. Чемпіонат України з авіамодельного спорту. Ми зайняли перше місце. Була боротьба така дуже серйозна, 11 учасників приймали з усієї України. Були майстри міжнародного класу, були чемпіони світу. Там, ну, така боротьба така була. Серйозна конкуренція. І взагалі, що таке авіамоделінг, ми зараз вам покажемо у невеличкому сюжетику, з яким нам дуже-дуже допомогли наші колеги з Прилук, за що ми їм вдячні. Ми поспілкувалися з Володимиром Івановичем, і ми зараз вам покажемо, власне, переможця, так? Отого легендарного І-16, який займає півкімнати, я знаю, так? Що ж, давайте подивимось. Вісім років тому прилучанин Володимир Мальцев одну з кімнат власної квартири перетворив на майстерню. Тут і токарний, і свердлильний верстати, на полицях книги з авіамоделювання. А другого виходу немає, тому що треба займатися любимим видом спорту, якому всю все життя присвятив. У мене клас копії, кордови копії літаків, не радіокерованих, ні, це кордова, яка літає по кругу на корді діаметром 20 метрів. В авіамоделювання Володимир Мальцев закохався ще у дитинстві. Десь воно так було, така тяга була з самого дитинства, ще сам цивільних техніків ми не знали. До сих пор пам'ятаю перший приз, це була грамота, ще десь знаходиться, і великий ящик з інструментом. Це на все життя запам'ятав, що, в принципі, такі призи можуть такому маленькому учаснику дати. Захоплення авіамоделюванням продовжилось і під час навчання. Паралельно з освоєнням професії бурильника Володимир бігав у авіамодельну лабораторію. До рідних Прилук повернувся триразовим чемпіоном з авіамодельного спорту. Півкімнати майстра займає ось ця пташка – переможець чемпіонату України, копія винищувача І-16. Літак, який відвоював всі війни, які вів Радянський Союз. Навіть найдрібніша деталь кордової моделі зроблена власноруч, навіть двигун. Тут саморобний вже 32 куба стоїть. Встроєний так, як в 6 разів уменшений натуральний літак. По правилам покупних деталей не повинно бути. Вага його 7 кілограмів, летить він із швидкістю порядка 115-120 кілометрів. У пілота літака на прізвище Ішачкін. Навіть мініатюрна зірка на ремені. Перед польотом пілот прощається. Отак робити. Зменшена копія І-16 виконує всі фігури, які вміє її справжній великий прототип. Будемо збрасувати бати. Щитки прибрали. Тут працюючий ще коліматорний приціл. Якщо так подивитися, значить є в нього підсвітка, є крест, який виводиться через стекло. То світофільтр. Це, в принципі, точна копія прицела. Прицел авіаційний, ПАК-1. Минулого року на чемпіонаті України судді знайшли в літаку недоліки. Суддями було замічено, що частина обшивки не проклепана заклепками, то прийшлося робити заклепки, значить, проставлено 600 заклепок.
Поруч з уже чемпіонським І-16 поступово народжується нове диво. А це у нас І-15 БІС, або І-152. Ці два літаки, вони в один год випускались, в один год почали робитись, і всі війни вони пройшли в місті. Цей був скоростний, а цей був маневрений. За рік десь може бути, що він вилетить. Але це сложніше літак від цього. Ось так це виглядає, так дійсно ми побачили. І ну, якщо мені раніше здавалося, що це, знаєте, як лялька якась, так, як іграшка, але це просто трошечки зменшена копія самого справжнього оригінального І-16, виявляється. І дійсно трошечки, всього лише в 6 разів, так? Так. Ну, це дійсно така технічна модель, яка, ну, це не покупна модель, ви ж чули, як Володимир Іванович розказував про неї. Це дійсно, ну, витвір мистецтва, ну, тому що кожна деталь, там, оце останнє наше було, скажімо так, мучення над цим самолітом, коли ми його в прошлому році розбили, ну, практично, взагалі, він там одне лахмоття були. І це, щоб підготуватися до змагань, ми цілий рік працювали там, ну, дуже в такому напруженому стані. І навіть за дві неділі до змагань виходили там, ну, щоб попробувати мотор, там, ТСФ, все. І забули і ручку, забули і корди, коротше. І писали об'яви, щоб нам вернули, ну, тому що вона нікому не потрібна. Нам прийшлося все це заново робити за дві неділі, щоб, вмісто того, щоб якось потренуватися, там, ну, така от, скажімо так, була подія. Ну, а все ж таки ми зробили все, що, ну, не потрібно, все, що нам потрібне. Два рази ми пробували політати на нашому аеродромі. Скажімо, випробували всі ці недоліки, які були в прошлому році. Ну і, скажімо так, результат є результат. Пане Андрію, а чому саме І-16? Ну, тому що, дивіться, на таких змаганнях це як точна копія, щоб перша йде там стендова оцінка, надаються чертежі, надаються фотографії, точні фотографії вже існуючого літака. І зібрати всі ці фотографії і чертежі, ну, дуже складно. На теперішній час, ну, не так, а тоді цей самоліт вже почав перший, ну, як, збиратися фотографії і чертежі було десь в 80-х годах. І тоді це було дуже складно. Володимир Іванович їздив там і в Чкаловськ, де був цей самоліт, копія, не копія, а натуральний самоліт. Він його там фотографував, потім все переносив на Ватман, Переверчерчу. Ну і так от утворювався цей літак. Скільки років потрібно, щоб зробити таку пташку? Чесно скажу, це тільки можуть бути фанати, ненормальні люди, такі як ми. Оцей літак створився майже почти 27 років. Ну, з переривами на різні розробки, тому що, щоб зробити літак, от ми як приїжджаємо, наприклад, ну, я приїжджаю до Володимира Івановича, ми там працюємо, тобто якесь, ну, виготовлення якоїсь деталі, ми робимо креслення, там спілкуємося, обговорюємо, там споримо, доказуємо, виготовили, бачимо, що вона там не підходить по якимось параметрам там, чи ще щось. І, ну, такий постійно йде діалог, як ми кажемо, научна робота йде постійно. Ну, у нас ще наш куратор, це заслужений майстер спорту міжнародного класу Олександр Володимирович, який приходить до нас, він там, ну, не часто приходить, але все ж таки дає дійсно такі, скажімо так, поради. По удосконаленню. У нього досвід теж такий дуже серйозний. Ну, ще скажу, що з Прилуцької станції юних техніків, ну, багато людей, які повиходили майстрами, не тільки СССР ще бувшого, а й майстри міжнародного класу. Ну, от, мій брат, наприклад,
наприклад, заслужений майстер спорту. Ну, дабічі скажу, що в Росії він живе. Ну, він керує судомодельним спортом, федерацією судомодельного спорту. Виступає на змаганнях, племянник теж виступає. Тобто у вас вся родина така, таких, так? Фанатів, ну, це все виходці із станції юрних техніків. Сураєв нинішній, ну, вже, скажімо так, дідусь, який живе в Італії, він неоднократний чемпіон світу з перегонів авіамодельного спорту. Тобто, ну, такий потужний колектив, який дає поштовх, ну, для всіх розвиватися. Але я хочу наголосити, що на сьогоднішній день, звісно, дітей туди загнати, ну, скажімо так, навіть їх проблема. У них зараз мало того, що загруженість по школі така, я ж, ну, як приїжджаю, там спілкуюся, і у нас станційних техніків, ну, в обласній приїжджаю до Сан Санича, спілкуємося там і в нашу Прилуцьку станцію юних техніків. У них стільки загруженість потім після школи. Ну, після, ну, так, школи, репетиторство, напевно, гуртки. А тут треба, ну, виділяти увагу десь, ну, мінімум хоча б часа 3-4. Дивіться, тут же ж не кожна дитина то зможе тим зайнятися. Тут же потрібно така, ну, вміти концентрувати увагу, довго сидіти на одному місці, так? Тобто тут потрібно, ну, тут, певна зосередження. Зрозуміти правильно. Тут, в принципі, ну, батьки повинні розуміти. От якщо дитина прийшла, їй це подобається, хай вона її там не тащить кудись там, а ось як приходять вона, ой, оце посиділа час, нам треба бігти ще кудись. І оце його бідну дитину цю возять то туди, то сюди. Я вже думаю, що куди, ну, віддайте їй то, що їй допомагає. От як я, до душі, да. Щоб вона прийшла і сказала, мама там чи тато, оце моє, все, і я тут, ну, хочу. І хай би, да, і хай би, ну, більшу, скажімо так, увагу і подальше розвиток дитини, це від батьків завісить. Якби вони оце менше, вони ж думають, що всі, моя ж дитина сама геніальна, і вони їх оце тягають, бідних дітей, там, по всім гурткам, а в итогі... Потім нічого, ну, не виходить. А якщо дитину готувати до авіамоделінгу, так, щоб популяризувати трохи цей вид спорту, ось з чого потрібно починати, якщо в домашніх умовах? Ну, якщо, ну, ви знаєте, зараз купити вже готовий набор або вже готовий літак, проблем нема ніяких. Вони є і радіокеровані. Окрім фінансових, да, власне. Тобто, ну, це вже розходи, скажімо так, батьків будуть. Угу. Якщо є можливість і є якийсь гурток, ну, в такому, в обласних центрах і навіть в районних центрах, візде є і судомодельний, і авіамодельний, там, і автомодельний, ну, там багато різних кружків, хай, ну, батьки приводять своїх дітей і, ну, на їхній вибір виберуть те, що їм потрібно. Да, на сьогоднішній день фінансування, ну, таке слабе, тому що і держава, і, ну, всі на місцях забули, що є діти, іменно, які займаються не тільки там якимись, ну, там особливими видами, а, ну, я маю на увазі там малювання, танцювання, ну, там, не або класичними, ще, не так, класичними, не да. А можливо, технічні види спорту, які там, і картингісти раніше ж були, ну, і вони і зараз є, ну, я як зайшов в Прилуцьку станцію, них, де картинги стоять, де можете уявити, колесо, яке, ну, обичне, да, резинове, і зверху прикрит, приштопано кусок резини, тому що вже стерлось, а грошей немає. І оце діти сидять, як ото чуні, ото, знаєте, те саме, пришили і катаються. Ну, це жах. Дивіться, давайте трошечки поговоримо про змагання. Все-таки ви переможці, ми вас цим дуже вітаємо. Ви привезли до Чернігівської області перше місце. Це, ну, по-перше, не так часто відбувається, і нам би цікаво було послухати від вас, як проходили змагання. Ми вже трошечки почали про це говорити, що спершу треба надати фотографії, креслення справжнього літака, ну, да, аби судді порівняли, так? Іде стендова оцінка, тобто, ага, виставляється модель на відстані 3 метрів, учасник, який предоставляє, держить самоліт, сидять судді, надається їм документація, чертежі від спереді, збоку, ззаді, зверху, знизу. Там оцінюється і покраска, точність затавлення, там, яка сложність, тобто убираються шасі, не вбираються шасі, всі мелкі деталі, тобто навіть ці закльопки, які ми ставили, там їх більше 1000 штук, які повинні, ну, імітувати, ну, як на справжньому самоліті. А обов'язково все, ну, на конкурсі є така умова, що все вручну має бути? Чи можна взяти якусь деталь і просто там
переробити під... Ну, це ти якби не обговорюється, це вже якби імідж кожного спортсмена. Ага. Коли ти зробив сам, і судді це, ну, там теж ж професіонали, вони все це бачать. Де це, ну, покупної деталі таких, щоб... А, такого і не купиш. Такого і не купиш, і, скажімо так, качество буде не те, яке треба, потрібно. Тут набагато вище качество. Ну, якщо вже рівень вище, скажімо так, ну, десь на уровні чемпіонату України, світу, там, от тоді вже це вже рівень дуже серйозний. Ну, а чи вірили ви перед початком цих змагань, що перше місце може бути ваше? Я чесно скажу, що я вірив, я навіть бутилку коньяка з собою взяв. Щоб від вас відсвяткувати так. Так що я думаю, що ми заслужили це місце, і я всім вдячний, і всім, хто допомагав нам. Але так, ж, що? Якщо модель просто схожа, ну це ж не привід давати їй перше місце, вона ж, напевне, якось має політати. От розкажіть про практичні заняття, якщо можна так. Після стенду потім об'являється, ну, надається учасникам змагань три тура, три польота. І на цих польотах представник заявляє, що він, які фігури буде виконувати. І якщо одна із фігур не виконана, йде мінусові бали. Тобто або обнуляються, або це зразу понижається. В будь-якому разі. Понижає, так. Ну, є багато там таких нюансів, коли там летить самоліт. От Володимир Іванович показував зброс топливних баків. Їх треба чітко попасти в определенний круг, щоб вони тоді йде вже там 10 балів, 8, 6 там і понизу. Ну, і там є деякі учасники, ну, от, які демонструють свій польот. Вибрасує пілот листівки, вони красиво так летять. Другі там збрасують бомби на парашутах, вони летять там. Ну, таке, знаєте. Грається, так. Цікаво. Ну, які фігури вміє ваш І-16? Ну, тут дивіться, він же ж кордова модель, це відстань від літака до пілота 21 метр. Ну, у різних пілотів є різне, ну, тобто, от 18 до 20. Радіоуправління. Ні, радіоуправління. Тут іменно він, як кажуть, прив'язаний самоліт. Ага. Знаходиться пілот в кругу і взлітає, і починає виконувати фігури. Тобто, там йде взльот, уборка шасі, там, зниження. Угол 45 градусів, зброс топливних баків, ну і там куча яких демонстрацій він може зробити. І це вже судді оцінюють, ну якби качество, як це ж там треба і пролетіти над землею десь метр відстані, щоб чітко було, щоб він там не віляв, тому що бувають і пориви вітру там, це все від майстерності завісить. Це все нарабатується роками. Міліметри буквально. Так, так. Ну, от в прошлому році, я нагадаю, що ми, коли виступали, був дуже великий порив вітру, і ми самоліт розбили в щепки. І це можна сказати, восставший із пепла самоліт, який, якби ви його побачили. Те, що робили 27 років, тут за рік переробили, відновили. Переробили, зробили, і може навіть це і краще, тому що ми всі ці болезні, які там були, там виявився корд, розтягувався дуже, там стабілізатори не так були зроблені, угли атаки не такі були, там, ну і куча, там, мабуть, ми модернізацію, мабуть, штуки ще 20 зробили, які до цього, ну, якби, були незамітні. А після аварії, ну, це все нас, трошки нас підштовхнуло зробити так, як воно повинно бути. І на цих змаганнях, чи усі елементи у вас виходили? Чи було щось, якийсь... Ну, не скажу, що досконало було. Деякі учасники, у кого там двигун не завівся, хто там ще там якісь не виконав. Ми, в принципі, виконали все, ну, такі маленькі були шероховатості. Ну, я думаю, що ми ще перед... Ще ж буде... Ще буде Кубок Сікорського і Кубок України. Тому що ми, ну, ще будемо готуватися, будемо їхати. Ще пташка політає. І ще політає, будемо ще тренуватися. Я думаю, що в цю, ну, якщо побачимо, як там буде, може, в цю суботу ще полетимо. Ну, треба тренуватися і набивати руку, як кажуть. Круто. Ну що ж, ми вам дуже дякуємо за те, що ви в своєму графіку складному знайшли для нас час, прийшли і розказали про цю прекрасну
Пташку, так? Мені так подобається називати її Пташка, тому що вона дуже красива. Ми бажаємо вам успіху на всіх ваших змаганнях. Нехай вітер вам не заважає, щоб все було добре, щоб літала, щоб не ламалась. І як щось виграєте, ласкаво просимо, в студію може привезти нам її, якщо це буде можливо. Ну, є таке бажання привезти тут, і треба таке місце знайти. Я думаю, що на Золотому березі, де автостоянка, там, ну, в принципі, я позавчора обходив її, я думаю, що там десь приблизно все підходить. Дякуємо, дійсно. Вам.